У Олександрії 36-ті роковини Чорнобильської катастрофи відзначили біля пам'ятного знаку на Соборній площі. Олександрія, олександрійці, як вже було сказано, вклали величезний вклад для того, щоб та трагедія не розповсюдилася ще на більші території, для того, щоб локалізувати. Ми всі знаємо, що в дуже короткі терміни був побудований перший захисний саркофаг, і над цим працювали в тому числі й олександрійці. Участь у ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи взяли понад 3 тисячі олександрійців. Це пожежники, гірники-рятувальники, геологи, шахтарі, будівельники, лікарі. Одні з перших – палаючий реактор – гасили з неба олександрійські військові вертолітники. Наші екіпажі в ту ж ніч були підняті по тривозі, і 26 екіпажів вилетіли в зону ліквідації наслідків аварії. Була за цей час пророблена дуже велика робота по ліквідації наслідків аварії. Ми сьогодні вклоняємось в голови і вдячні всім тим, хто дійсно собою закрили весь світ і ту атомну катастрофу. Нині в місті проживає майже тисяча людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Серед них 682 ліквідатори. Це люди, які закрили з собою весь світ. Це люди, які, не шкодуючи ні свого здоров'я, ні своїх сімей, стали на захист всього людства. Померлих ліквідаторів і жертв катастрофи присутні вшанували хвилиною мовчання, а до пам'ятного знаку поклали квіти. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.